вітаємо вас по ціновувачі танцю бачата у програмі «Крок за кроком». Сьогодні ми вивчимо дуже складну схему танцю бачата. Розпочнемо з основного кроку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. Далі партнер піднімає праву руку і обертається в хаммерлок позицію. 5, 6, 7, 8. Тепер партнер опускає свою руку вниз, лікоть піднімає вверх. Далі перекидує через гору. Виконуємо це на кроках. 1, 2, 3, 4. Дівчата, ваша рука повинна бути рівною. Далі обертаємо партнерку. 5, 6, 7, 8. Обертаємо партнерку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Піднімаємо ліву руку догори. 1, 2, 3. На рахунок 4. Партнер опускає ліву руку, піднімає праву і накидає руку партнерки за голову. Далі розкручуємо партнерку. 5, 6, 7. На рахунок 8. Лівий лікоть через лікоть партнерки. Далі міняємо руку. 1, 2, 3, 4. Далі обертаємо партнерку. І при цьому партнер заходить за партнерку. Виконуємо. 5. Обертаємо партнерку. Партнер робить крок. 6. Заходимо за партнерку. 7. Беремо партнерку за дві руки і стаємо обличчям до обличчя. 5, 6, 7, 8. Далі на основному кроку руки за голову партнерки. Ще раз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. Піднімаємо руку в хаммерлок позицію. 5, 6, 7, 8. На основному кроку опускаємо руку і перекидаємо руку в інший бік. 5, 6, 7, 8. Далі обертаємо партнерку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. Руку вгору. 5, 6, 7. Закидаємо руку за голову партнера. 8. Далі обертаємо партнерку. 5, 6, 7. На 8. Лівий лікоть через лікоть партнерки. Міняємо руку. 1, 2, 3, 4. Далі партнер заходить за партнерку. 5, 6, 7, 8. І розкручуємо партнерку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тепер більш докладно про цю варіацію. Коли партнер обертається в хаммерлок позицію, рахунок 5, 6, 7, 8, праву руку він опускає вниз таким чином, щоб зап'ястя лівої руки партнерки було на лікті правої руки партнерки. І далі перекидує руку з правої сторони вліву, вгору. І бере рукою іншу руку. Виконується це під рахунок. 1, 2, 3, 4. Далі ми обертаємо партнерку. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3. На рахунок 4. Партнер опускає свою ліву руку вниз і праву руку піднімає догори. Далі. Долоня має бути догори. І праворуч. Тепер отримуємо таке віконце і накидаємо собі за голову. Відпускаємо руку. Наступний складний елемент – це коли партнер, коли поміняв руку, заходить за партнерку. Робимо крок. Коли обертаємо партнерку, партнер не приставляє ногу, а рухається за партнерку. А от партнерка на обертанні ногу приставляє. Далі партнер обертає, продовжує обертати партнерку і стає за її спину. Далі беремо за дві руки партнерки і повертаємо партнерку до себе. Дівчата, ще раз нагадую, що тут у вас невеличкі кроки. Партнер має обійти вас. Тому 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ви – центр обертання.
А тепер виконуємо цю варіацію під музику. На сьогодні нашу програму вичерпано. Завжди раді зустрічатися з вами на телеканалі Тера. Танцюємо разом. Побачимось на танцполі.